Це заняття з бойових мистецтв. Тут навчають бразильському джиу-джитсу та айкідо. Що це таке, розповідає тренер Євген Донецький. Основа бразильського джиу-джитсу – це боротьба на підлозі. В основі лежить дзюдо – класичне джиу-джитсу. Айкідо – це традиційне бойове мистецтво, це не спорт. В його основі лежить класична схема айкіджитсу та джиу-джитсу. Чоловік говорить, спочатку тренувався самостійно. Сам займаюся 12 років, з них 8 треную інших. Зараз у нашому залі тренується близько 90 людей. У моїх учнів є власні зали, де по 100 людей. Юлія Кучко 4 рази на тиждень приводить на тренування сина. Свою дитину я привела близько року тому на айкідо. І 6 місяців ходимо на бразильське джиу-джитсу, щоб умів себе захистити, щоб був впевнений у собі. Він вчиться вигравати і програвати. В айкідо пояси означають багато. Чорний пояс можна отримати, якщо тренуватися кожного дня протягом 4-5 років. Це початковий ступінь. Діти розповідають, що подобається на тренуваннях та що роблять на змаганнях. Як розповідає сенсей, він дуже добре розповідає. Потім мені подобається боротися. Я їду на змагання, щоб боротися з іншими хлопчиками та дівчатами. Учні Євгена Донецького беруть участь у чемпіонатах України з бойових мистецтв. Серед них – 6 чемпіонів України з комбат-айкідо. На міжнародні змагання, каже тренер, планують їхати наступного року. Каріна Попова, Юрій Дубіневич, Полтавські телевізійні новини.